Доброго дня, в ефірі новини. З вами наживо Юлія Вознюк. Побачити, як жили первісні люди та як виготовляли зброю та одяг, можуть учасники екскурсії «Археологічні мандри» у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Його співробітники кажуть, у такий спосіб хочуть не лише ознайомити відвідувачів з історією, а й навчити простим технологіям виживання в складних умовах. Детальніше дивіться далі. На початку екскурсії «Археологічні мандри» учасникам пропонують сісти на спеціальні подушки. В якості гіда – науковий співробітник Вінницького обласного краєзнавчого музею Олександр Фіщук. Найстарішою археологічною стоянкою, відомою на території області на даний момент, це є стоянка біля села Нагоряни Могилів-Подільського району. Тут у нас є комплекс скель, в яких є 7 пещер. Це стоянка доби палеоліту. Олександр Фіщук каже, інтерактивні екскурсії в краєзнавчому музеї проводять на різні теми. Сьогодні – про життя та побут первісних людей. Примітивні технології, які ми показуємо в ході цієї інтерактивної екскурсії, даємо можливість там дещо спробувати самим відвідувачам. Воно дає можливість усвідомити, наскільки важким було життя наших предків і, можливо, навчитися чогось такого нового. Такі екскурсії адаптовані для дітей та дорослих. Відвідувачі не лише слухають розповідь екскурсовода, а й можуть спробувати метати снаряди давнім методом, добувати їжу. Восьмикласник Михайло Агафонов, Мелегорох. Вони перемелювали дуже акуратно, я так не вмію, щоб ставилося до свого дуже добре. Час це треба перемелювати, щоб перемолоти десь грам 200. Так. Вчать відвідувачів і добувати вогонь за допомогою кресала та кремнію. Олександр Михайлюк до музею прийшов разом з друзями. Коли людина знає історію, це дуже важливо і в самореалізації, якось і в розвитку, адже наша історія вона показує то, які наші були предки, їхню культуру, їхні звичаї. Учасники інтерактивної екскурсії можуть більше дізнатися про давні технології виготовлення зброї та одягу, а також методи добування їжі. Крім того, дізнатися більше про трипільський одяг та трипільський ніж, який тисячу років пролежав під землею. Ножем, який зробили трипільці, ріжемо один раз. Якісно зроблена хороша річ. Назара і Святослава Бабій супроводжують батьки. Кажуть, в музеї не вперше. Втім, сьогодні сподобалось найбільше. Коли ти приходиш в музей, дивишся просто на експонати, просто дивишся скрізь скло, це одне, а інша справа, коли тобі дали в руки попробувати, не просто потримати, щось там покресати, той вогонь добути, це дійсно зовсім змінює враження. Жива історія, але набагато цікавіша, особливо для дітей молодшого віку. Ще колись, коли були в лагері, до нас також приїжджали, і ми надягали кольчуги, також робили вогонь, але тут навіть більше було і якось цікавіше. Назар приміряє кольчугу і випробовує на міцність зброю тих часів. Відчуваю себе справжнім воїном. Організатори говорять, такі екскурсії є своєрідними уроками виживання. Взяти участь у них може кожен охочий. Для цього потрібно зареєструватись в соцмережі на сторінці краєзнавчого музею. Наталя Колодій, Олександр Базюк, новини ЮА Вінниця. Вінницька мерія цієї весни оновить сквер на вулиці Оводова. На ремонт із міського бюджету витратять 1,5 мільйона гривень. Крім нових тротуарів, освітлення, озеленення та лавок на місці колишнього погруддя радянському діячеві Миколі Козицькому встановлять символ магдебурзького права. Це колона висотою у 3,5 метри, яку привезуть із Павлівки Калинівського району. Пам'ятник у 2017-му міська рада викупила у Павлівської сільради за 300 тисяч гривень. У Вінниці обрали королеву краси. Фінал конкурсу «Міс Вінниця-2019» відбувся 3 березня в театрі імені Садовського. 16 учасниць віком від 16 до 25 років змагалися за титул найгарнішої. Презентували свою вроду, пластику та відчуття ритму. До початку 22-го конкурсу краси «Міс Вінниця-2019» лічені хвилини. А поки глядачі займають свої місця у залі, за лаштунками дівчата роблять останні штрихи у макіяжі. У кімнатах одразу по кілька учасниць.
Хочеться ці емоції показати на сцені, хочеться розкритись, показати енергетику дійсно. Дуже номери різноманітні, і під кожен номер треба своя атмосфера, своя подача. Звичайно, дівчата всі дуже гарні, кожна дівчина по-особливому, і в когось є і плюси, і в подачі, в когось є і зовнішні плюси, але, на мою думку, в мені є і те, і інше. Я раніше брала участь в конкурсі у своєму університеті, і зараз вирішила спробувати свої сили вже на міському рівні. Сьогодні взагалі хвилювалася, але зараз вже ближче до концерту, вже навпаки впевненість, бажання показати якнайкраще і виступити яскраво. Цьогорічним учасницям від 16 до 25 років. Щоб досягти бажаних форм, вони 2 місяці займалися у спортивному залі, ходили на танці, а над їхніми посмішками працювали стоматологи. Тренування тривало 2 години, 2,5 години інколи затягувалось, але мені було інколи важко. От самі елементарні рухи в мене вони бувало і не виходили, але нічого, це все практика. У мене з хореографією були трішки проблеми, але все ж таки, приходячи після репетиції додому, я ставала перед зеркалом і відточила свої рухи, і я думаю, що в мене сьогодні все вийде. На сцену конкурсантки виходили 5 разів, 2 з яких у дизайнерському вбранні, у спортивному, у купальниках та вечірніх сукнях. Член журі та минулорічна переможниця конкурсу Аліна Бабій каже, оцінює дівчат в першу чергу за вміння поводити себе перед публікою. Завжди переможницею конкурсу «Міс Вінниця» ставала дівчина, котра могла завоювати погляди більшості глядачів. Це конкурс не моделей, це конкурс не талантів. І переможницею стане та, котрій їй найбільше пощастить. «Міс Вінниця» 2019 року. Номер 3! Міс Вінниця 2019 стала Марина Сотник. Вона також отримала титул «Міс глядацьких симпатій». Дівчині подарували корону, яка залишиться у неї назавжди. Хутряний виріб, сертифікат на подорож до Албанії на 2, ювелірну прикрасу та абонемент на відвідування спортзалу. Гостею фіналу конкурсу стала співачка Альоша. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини ЮА Вінниця. Двадцять юнаків і дівчат з Вінниччини та сусідніх областей приїхали до села Ободівка Тростянецького району. Там вони змагалися за призи та нагороди турніру з вільної боротьби пам'яті Олександра Пухальського. Подробиці події у сюжеті наших кореспондентів. Олександр Пухальський – багаторазовий чемпіон області з вільної боротьби, учасник та призер національних першостей. Пішов з життя у віці 32 років. Пам'ятають про борця на його малій батьківщині в селі Ободівка Тростянецького району. Там 9-те провели борцівський турнір за участі юнаків та дівчат. Перед початком змагань до учасників звертається мати померлого. Я хочу побажати вам боротися, адже боротьба – це життя. Життя – це боротьба. Свою першу перемогу на килимі здобуває 9-річний Данило. Підтримує хлопця мати Ірина. Завжди переживаю, ні одні змагання не пропустила. Думаю, переможу. Ми приїхали за перемогою. Регламент поєдинків – 2 раунди по 2 хвилини. В одному з них перемагає Петро Краснянський з Керсанівки. Я не думав, як буду боротися, а просто думав вже про перемогу. Ті робив, що подумав, то й робив. На килимі дівчата 10-річна Тетяна Руденко з Тростянця поступається суперниці, втім залишається спостерігати за ходом змагань. Мені подобається цей вид спорту, тому що, не знаю, я одна в класі, яка цим спортом займається. Тут їздиш на змаганнях, завойовуєш якісь місця, перемогу. Співорганізатор турніру – дворазовий переможець Кубку світу з вільної боротьби Василь Тесьменецький. Каже, свою кар'єру починав з таких же змагань. У нас є хороші тренера, які працюють. Є федерація, зараз ми створили федерацію вільної боротьби. Будемо популяризувати, розвивати вільну боротьбу у Вінницькій області. І цим турніром, прикладом, хочемо показати всім людям небайдужим до нашого виду спорту, що треба його розвивати.
Загалом у ході змагань було розіграно 15 комплектів нагород. Призовий фонд турніру склав 30 тисяч гривень. Артур Колесник, Юрій Добровольський, новини ЮА Вінниця. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин дивіться уже о 17:00. У цій студії працюватиме моя колега Ольга Орел. Я ж прощаюся з вами. Бажаю вам гарного дня та бережіть себе.